Ця доба розпочалася з мінометного обстрілу терористами позицій сил антитерористичної операції неподалік Троїцького. Ворог застосував тут міномет калібру 82 мм. 14 разів проросійські найманці обстрілювали наше укріплення в районі Донецького литовища. По українських бійцях в Пісках та Опитному противник вів вогонь зі стрілецької зброї, кулеметів, гранатометів різних систем та БМП. На Маріупольському напрямку опорні пункти українських збройних сил неподалік Талаківки піддалися ворожому обстрілу з мінометів, гранатометів та протитанкового ракетного комплексу. На Луганському напрямку бойові дії не велися. Загалом з початку доби зафіксовано 23 випадки порушень проросійськими бойовиками режиму припинення вогню.